Я на вас выпущу постанову. Якби ви просто послухались, і я б вас просто попросив перепаркуватися. Скільки ви мені камили, я вимушений вам випустити постанову. Хлопчик, ти загрався трохи. Чесно, загрався поліцейськими. Є менше роботи. Я вас розумію. Залишайтеся, будь ласка. Залишайтеся, будь ласка, в машині. Я зараз роблю один дзвінок, і зараз вже не будеш на цій новій роботі. Залишайтеся, будь ласка, в машині. Залишайтеся, будь ласка, на місці. Залишайтеся. Назар, бігом дайте квітку на Луцевську 4. Малишку вже. Залишайтеся на місці, будь ласка. Будь ласка, на місці. На місці залишайтеся. Залишайтеся на місці, я вас прошу. Залишайтеся на місці. Ви здійснюєте рух без посвідчення водія. Залишайтеся на місці, я вас прошу. Залишайтеся на місці. Я вам не дозволяю рух, залишайтеся на місці. Залишайтеся на місці, будь ласка. Станьте там до... Не ведіть себе агресивно, я з вами спокійно. Залишайтеся на місці. Добре. Быстро, ти мене затримуєш. А ти ніхто, щоб собі дозволяв такі речі. Ну, поліцейський. І що? Ребята, ви зайгралися ігру, я розумію, що ви в модній нові, але ви зайгралися. Розумієте, ми виконуємо свій службові обов'язки. Які службові обов'язки? Хочеш, я тебе зараз попитаю по статуту, ти знаєш всі свої службові обов'язки? Хрен ви зараз закрите рот на третій кран. Не можна здійснювати без посвідчення водія. Я вам віддам, ви переїдете і залишайтеся на них. Це ваше місце проживання і... У мене немає постійного місця проживання. Добре, я вам зрозумів. Місце роботи. Я безробітний. Добре, я вам зрозумів. Тобто мені потрібно дата і місяць вашого народження. Це неприлично, так? Да? Ваше посвідчення водія, ще раз. Я спеку такої поліції навчаю. Дивіть мені, будь ласка, ваше посвідчення водія. Це не що не по суті. Це по суті. Не по суті. Будь ласка, я вас другий раз прошу. Вимагаю. Придивіть мені, будь ласка, ваше посвідчення водія ще раз. Мені вже віддали такі. І будемо вас затримувати, якщо ви будете вести себе неадекватно, як ви ведете. Можете дати? Ти определяєш моє психологічне состояние, хто тебе обрав? Я не... Я включу камеру і запрошу на тебе суд подав. Будь ласка, включай. Ти мені зараз оскорбив, назвав мене неадекватним. Ви вважаєте, що це... Ти оскорбив мене, назвав неадекватним. Я сказав, що... Малиш, ти пив латать зі мною через школу, понял? Я сказав, що ваша поведінка неадекватна, а не те, що ви неадекватні. Слухай, отвали від мене. Ти хотів написати, що ти напиши і отвали, ти мене вже нагружаєш. Тебе слишком много, блин. Це зупинка стоянка заборонена. В машині. Звісно, ваша машина. Я хотіла від'їхати, ти не дав мені від'їхати. Я дальше. Не дав, тому що вже ви зупинилися, вже здійснили право порушення. Я просто хотів зробити вам зауваження. Ви просто зразу ж почали вести неадекватно. Ага, значить ти опять же називаєш мене неадекватно. Значить, тобто опять ви оскорбляєте мене, так? Почали матюкатися до мене, вживали нецензурну лайку.
и принижила мою честь и гідність. Ти записала мою дані? Ні, не записала. Так. Я зняла на камеру. Я визнула ногу, ти вдарив мене дверку, ти стопиш на мені. Ти три рази повторяв? Я вам повторював, що я не встиг записати ваші дані. Ви не хотіли мені подивитися. Три рази мої документи були в тебе в руках. Три рази мої документи були в тебе в руках. Один раз. Я не записав ваші... Три рази мої документи були в тебе в руках. Це після того був другий, третій раз, як я три рази повторив. Вже після того. Спочатку ви мене ображали, посилали мене, вживали нецензурнувальні. Це все є на записі. Це вже є підстава для 185 статті адміністративного кодексу. Нецензурнувальні? Ви мене посилали. Вживали якісь алкогольні напої? От самого утра. Що значить не слухаєш? Я сказала, що я вживала алкоголь. Що значить не слухаєш? Беременность. Ти зробила собі сьогодні. Тест на беременность. Давай. Є трубочка. Подишок. Як людський фактор. А ви ізначально, тільки просто тому, що ваші тижні вже не працюєте. Уже просто вище крыша понастроювали. Чого гуляли? Правильно, ти мав підійти, зробити мені заможення. Я зразу вам підійшов. Я від'їхала, ти сказав, не покидайте місце. Не можна від'їжджати, оскільки ваші документи були в мене. І ви хотіли рухатися без посвідчення водія? Підійшов.